триває робота на ділянках державного кордону у межах Рівненського та Волинського напрямках. Наші хлопці, що виконують завдання у складі Національної поліції, Служби безпеки, Національної гвардії, дуже мотивовані. Всі вони переведені на посилений режим бойового чергування. Збільшена кількість піших та мобільних патрулів. Ми знаходимося у постійному контакті з нашими польськими колегами, які здійснюють заходи також з посилення ділянки державного кордону Польщі з Республікою Білорусь. Кожна західна країна має розуміти, що між мирним життям і війною стоїть саме Україна. Нам потрібна тільки зброя. Воювати ми вміємо. Слава Україні! Разом переможемо!